Сьогодні передове європейське обладнання та досконала система контролю якості відкривають для інноваційних розробок компанії здоров'я увесь світ здоров'я. Якість твого життя. На килимі це технічну перемогу забув Чембер USA. На килим це запрошуються жінки 53 кілограма. Скоблюк, Україн, Айгело, USA. Matt Dean, Trotman, Austin, USA, Balaur Denis, Moldova. Охорона – це шериф, підтверджено Українською народною премією. Компаній багато, а вибір один. Дякуємо українцям за довіру.
Ред. Ред, давай, паси. Ред, паси. Ред, паси. Стоп. Килимі це перемогу забула Егело ЮСА. А килим це запрошується Мазин Марио, Тунис. Машинкевич Катерина, Украина. На килимі Б напружив поєдинку, перемогу здобув Пристим Румині. Давид Добре. Matt D. Winner